Вітаю! Ви дивитеся полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску два багатоквартирні будинки у Полтаві залишать без тепла цієї зими. Близько 500 набоїв зберігав на дачі полтавець. На стадіоні Ворскла встановлюють нові турнікети. Майже 500 квартир у Полтаві цієї зими не опалюватимуть. Підприємство «Локомотивне депо», яке їх обслуговує, ліквідовують. Воно постачало тепло у будинки на вулиці Деповській, 2 та 4. Паровий котел працює в аварійному стані 10 років і більше не подаватиме тепло. Це кадри майже дворічної давнини. Тоді, у кінці жовтня, квартири мешканців цих будинків не опалювали і люди виходили на акцію протесту. Тоді у локомотивного депо були проблеми з укладенням договорів. Аби не залишити 1500 полтавців без тепла цього опалювального сезону, депутати на черговій сесії міськради проголосували за те, щоб ці будинки приєднали до іншої котельні. Близько 500 набоїв різного калібру, пістолет ТТ та 4 бойові гранати зберігав на дачі полтавець. Ці речі під час обшуку виявили поліцейські в одному із будинків дачного кооперативу, що на Вороніна у Полтаві. Про це повідомив керівник обласної поліції Андрій Замахін. Також під час обшуку виявили понад 20 рослин конопель. Речові докази нині досліджують. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо незаконного поводження зі зброєю. 8 пожеж, 1 смерть на воді та вибух в ресторані. Так минули вихідні на Полтавщині. Двічі горіли сміттєві баки у Горішніх Плавнях, зайнявся приватний будинок у Зінькові та квартири багатоповерхівок у Полтаві. Про це повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко. О 22:47 Шевченківський район, вулиця Соборності, в приміщенні кухні-ресторану «Мафія» під час приготування страви стався спалах газоповітряної суміші, внаслідок чого травмовано працівницю ресторану, громадянку 99-го року народження, і постраждало було доставлено до першої міської лікарні з діагнозом опіки рук, ніг та обличчя першого та другого ступеня. Українську історію на паркані малюють художники на столичній поштовій площі. Події і постаті з часів Київської Русі і до сьогодення почали з'являтися на огорожі під час розкопок давнього Києва. Задля цього на поштову з'їхалися з десяток митців. Мистецький марафон триватиме 7 днів. Це Анабела Морін. Вона художник-самоучка. Любить малювати картини, пов'язані з релігійними сюжетами. Я буду малювати Ольку, княгиню Ольку, яка має до цього місця пряме відношення. До неї саме сюди приїжджали візантійські посли та зупинялися у затоці Почайно, в стародавньому порту, який знаходився за церквою Різдва. Довжина паркану 80 метрів. На ньому художники хочуть намалювати події 10 століть нашої історії, починаючи з хрещення Київської Русі. Ми хочемо оцей весь паркан, який оточує будівельний майданчик, в серці якого знаходиться унікальна пам'ятка археології, перетворити на мистецький об'єкт. Ну, звичайно, зрозуміло для чого. Для того, щоб, по-перше, люди зрозуміли, де знаходиться цей об'єкт, по-друге, для того, щоб все-таки підкреслити його значущість. Техніка виконання і матеріали значення не мають, говорить один із організаторів Сергій Мельниченко. Головне, аби виконання було оригінальним. Тобто якраз задум в тому, щоб нестандартно люди передали те, як вони бачать історію України в тому проміжку на цьому паркані. У 2015 році на Почтовій площі під час будівництва відкопали стародавню вулицю Києва 12-го сторіччя. 5 липня Верховна Рада хвалила рішення, яким рекомендувала Кабміну та Київській міськдержадміністрації створити музей на Почтовій площі і заборонити там будівельні роботи. Також об'єктові надали статус національної пам'ятки. Раніше він був під юрисдикцією міської влади Києва. Нові турнікети встановлюють на стадіоні Ворскла у Полтаві. Вони мають ось такий вигляд. Систему замінили, готуючись до матчів Єврокубків. На купівлю цих турнікетів витратили майже 100 тисяч євро. Про це інформаційному ресурсу «Зміст» повідомив віце-президент Ворскли Олег Лисак. Нагадаю, полтавська футбольна команда у травні отримала бронзу української прем'єр-ліги. Тому Ворскла гратиме у груповому етапі Ліги Європи. Для цього команда повинна мати стадіон не нижче четвертої категорії. Стадіон імені Олексія Бутовського належить до другої. Нині разом із новими турнікетами змінюють освітлення. У Горішніх Плавнях місцевий гірник «Спорт» приймав Суми. Матч відкрив перший тур чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. На 35-й хвилині
Перший гол поєдинку забив Євгеній Лозовий із Гірника. Рахунок на користь Горішньоплавнівської команди залишався до 65-ї хвилини. Потім команда із Сум забила два голи і виграла матч. Наступна гра команди з Горішніх Плавнів відбудеться на виїзді проти спортивного клубу «Дніпро-1». На сьогодні це останній випуск експрес-новин полтавських телевізійних новин. Більше про події дня вам розповість Карина Москаленко о 13:30. Вдалого дня і робочого тижня. Зустрінемося!